килимі Б в червоному трико змагається чемпіон Європи і світу, віце-чемпіон Олімпійських ігор в Лондоні Арсен Джуфалакян. Марті Греко-Римлі, Корін Сарадян, Україн. Акілем Ідзе переміг Олександр Гостієв, Азербайджан. Матчі меч-вінер Олександр Гостієв, from Азербайджан. На кілеміце кваліфікація. Матій Мінер, Армен Мелікян, Армені. На кілеміце вагова категорія 70 кг, вільна боротьба, кваліфікація. Запрошується Нарек Сарунян, Арменія, Ділан Нес, Сполучені Штати Америки. Міша Трач, Матій, Міша Трач, Полин. Жемислав П'ятик, Болень. Матці, фристайл рестлінг. Вейт категорії 70 кг, кваліфікейшн. Нарек Сарунян, Арменія, і Ділан Нес, from USA. На килимі Б технічну перемогу здобув Арсен Джуфалакян, Вірменія.